Слуга, та Миколинчик бочку пива привезли, вони тому в'єрали по пінакам. Вони бочку пива привезли. Дайте все спокій, бо що зараз поб'ється. Пару хвилин. Так і буде. Ми на цьому футболу, щоб ми рихтували і болівали. Голосом можна говорити, що ось об'єкти були, на баяні грали. Ооо! То було, було. Панош. Грайте! Що грайте? Потім по столу хайте хитро. До уваги учасників, вболівальників та гостів сьогоднішніх змагань. Через 3 хвилини відбудеться нагородження наших переможців і фіналістів змагань. Що, дядь, прийдеш?